Друга задача – скласти рівняння прямої, що проходить через точку А з координатами 4, 3 і відтинає від координатного кута трикутник з площею 3 квадратних одиниці. С трикутника дорівнює 3. Наше скласти рівняння прямої, що проходить через точку А з координатами 4, 3 і відтинає від координатного кута трикутник площею 3 квадратних одиниць. Робимо малюнок. А що, оскільки у вас мова йде про координатні осі, то їх треба малювати. Якщо про координатні осі ніякої інформації немає, як було в попередній задачі, то їх малювати не буде. Отже, малюємо X, Y, наше чогось тут у нас 1, 2, 3, 4, припустимо, да? 1, 2, 3, і ось у нас знаходиться точка А. Тепер ми маємо провести через точку А пряму так, щоб вона перетинала, так, щоб вона відтинала від координатних осей трикутник площею 3. Питання таке, чи може це бути ось така пряма? Чи може пряма проходити ось таким чином? І відтинати? Ні. Чому? Тому що якщо у вас пряма проходить таким чином, то в неї вписується прямокутний площею вже 12 квадратних одиниць. Да? Тобто пряма ось так проходити не може. Ну, для реалістичності малюнку, так? А як тоді має проходити пряма? Через центр? Ні, не через центр, а трошки вище або нижче. Так, да, пряма буде проходити ось, ну давайте так, я тут зітрушу. А ось приблизно якось ось таким чином. Правильно? І тоді оце трикутничок, це буде ось. Правильно? Це той трикутничок, про який йдеться мова в задачі. Тоді, питання наступне. Яке рівняння прямої ми будемо використовувати для розв'язання цієї задачі? А ще раз, нам треба скласти рівняння прямої. Так от, яке рівняння прямої ми будемо складати? В якому виді? Вочевидь? У відрізках на осях. Так, нічого іншого тут не підміємо. Значить, х поділити на а плюс y поділити на b дорівнює одиниці. Це буде наша пряма L, рівняння якої ми будемо шукати. Тоді, як ми можемо записати умову, що точка А лежить на прямій L? Це означає, що координати точки А задовольняють рівняння. Отже, маємо 4 поділити на А, плюс 3 поділити на Б дорівнює одиниці. Так? Ось ми отримали перше співвідношення, яке накладається на параметри А і Б. І друге співвідношення, яке у нас виходить, задається ось цією формулою, що площа трикутника дорівнює 3. Так? Значить, це означає С трикутника дорівнює чому? Одна друга основи на висоту. Правильно? Ось ваш відрізочок, ось він. Ось оцей відрізочок А і оцей відрізочок Б. Правильно? Отже, таким чином ми маємо, що це дорівнює 3. Отримали систему, розв'язуємо на здоров'я. Хто бачить помилку? Де у мене на дошці помилка? Ну, я чому її зробив, тому що це найчастіша помилка, яку ви робите при розв'язанні конкретно цієї задачі. Значить, її модуль треба? Правильно. Ось тут у вас, насправді дивіться, у вас А буде який знак мати? Додатній, а Б буде мати знак від'єм. Якщо у вас А і Б додатні, то це ви якраз приходите до того випадку, який я вибрав. Того випадку, який бути не може, так? Да? Значить, тут у вас насправді має стояти, ось, наприклад, так, модуль, так?
і ви розв'язуєте всю систему. Аж зрозуміло, ви розкриваєте модуль один раз зі знаком плюс, тобто ви пишете АБ дорівнює 6, і тоді ви отримуєте, мабуть, швидше за все, що такої прямої немає, да? Тому що це означає, що А і Б будуть мати однаковий знак. А це може бути, коли пряма проходить ось так, або ось так. А ми з вами з'ясували, що так пряма проходити не може. Да? І другий випадок, коли добуток А на Б буде дорівнювати мінус 6. Тоді ви отримаєте скільки розв'язків? Два розв'язки. Тому що пряма може проходити ось таким чином, а може проходити і ось таким чином. Також ви будете відтинати трикутник площею, ну там, ну зрозуміло, це в мене малюнок певним чином поганий, але там воно якось має бути. Так. Да. Візьміть рівняння прямої А. Що? Рівняння прямої А. Рівняння прямої відрізках на осях. Так. У вас є різні види рівняння прямих, я використав те, яке мені більш зручне. Так, з цією задачею розібралися, так? Наступна задача. Надзвичайно гарна і цікава задача. З'ясувати, чи перетинає пряма L, яка має рівняння 2х плюс 3у плюс 5 вирівнює 0, відрізок обмежений точками А з координатами мінус 1, 3 і точка Б з координатами 2 мінус 5. 2 мінус 5. Якщо так, то знайти точку їх перетину. І так, знову ж таки, робимо малюнок. Ось ваша пряма L. А ще раз підкреслюю цю ідею. Якщо у вас в явному виді не фігурують координатні осі, то на малюнку їх малювати не треба, тому що вони лише загромаджують малюнок. І не дозволяють думати ясно і чітко, як це можна зробити без цього. І так, ось у вас принципово, можливо, два випадки. От відрізок АБ, коли пряма L не перетинає відрізок АБ. І ось у вас випадок, коли відрізок АБ перетинається прямою, коли пряма перетинає відрізок АБ. Питання таке, як принципово можна розрізнити цей випадок від цього? Чи лежать обидві точки з однієї сторони? Ну, відхилення точки Б відносно А. Ну, давайте так. Стандартний хід міркування, той, який неправильний. Ну от часто пропоную що зробити? Написати рівняння прямої АБ і знайти точку перетину. Да, ось точка К. А тоді, ну от треба там ще якось подумати, як же ж зробити. Все ж таки з'ясувати, точка К лежить між точками А і Б, чи вона лежить поза точками А і Б. Ну насправді це можна зробити яким чином? Подивитися, в якому відношенні ділить точка К відрізок АБ. Да? Якщо це відношення буде додатнім, то мабуть так. Якщо від'ємним, то мабуть ні. Я, чесно кажучи, над цим ніколи не задумувався. Чому? Тому що цю задачу можна розв'язати в інший спосіб. І так, дивимося, що це за спосіб. Позначимо через LM оцей вираз 2х плюс 3y плюс 5 дорівнює бездорівнює. Позначимо через LM, тобто для якоїсь точки M, L від N дорівнює ось цьому. Тобто якщо точка N належить до прямої L, то цей вираз буде дорівнювати 0. Так? Тоді відхилення дельта точки M від прямої L. Це дорівнює що таке? Нормуючий множник ню помножити на L від N. Правильно?
І що у вас виходить? У вас виходить, знову ж таки, в неявному вигляді тут присутньо початок координат. Так? Для першого випадку, коли пряма L і відрізок AB не перетинаються. Перший випадок, пряма L і відрізок AB не перетинаються. Що тоді? Тоді дивіться, якщо ми знайдемо відхилення дельта А від відхилення точки А від прямої L. Це буде дорівнювати, чому μ помножити на L від А. І знайдемо відхилення точки B від прямої L. Це буде μ помножити на L від B. То які можливі випадки? Або вони, дивіться, або точка О лежить в тій же самій півплощині. От О, наприклад, О. Ну, хай буде просто або О1. Перший випадок який? Що точка О лежить в тій же півплощині, що і точки А і В, да? І тоді ці відхилення будуть якими? Від'ємними, так? Або точка О лежить в цій півплощині, це буде О2. Тоді відхилення обидва будуть якими? Додатні. Але що спільного з оцим цим? Значить, у цьому першому випадку оцей добуток дельта А на L помножити на дельта B від L дорівнює чому? Мю квадрат на L від А і на L від B. І воно буде яким? Якщо або обоє від'ємні, або обоє додатні ці два часа, добуток буде точно більше за 0. Правильно? І враховуючи, оскільки мю у вас формуючий множник, він не нульовий і входить тут це добуток у квадраті, то ми його можемо опустити. Тобто пряма L не перетинає відрізок, коли? Тоді, лише тоді, коли добуток LA на LB буде яким? Більшим за 0. І відповідно другий принциповий випадок, який? Якщо пряма L перетинає відрізок AB, ну, наприклад, якийсь точці К, да? Наше це дорівнює точці К. То це буде коли? Тоді, лише тоді, коли, дивіться, у вас оце відхилення буде яким? Наприклад, додатнім, а це буде від'ємним. Або навпаки, це буде від'ємним, а це буде додатнім. Тоді добуток буде дорівнювати, добуток буде яким? Від'ємним, оскільки μ у квадраті у вас на знак не впливає, то це буде тоді, лише тоді, коли добуток L від А на L від B буде менше за 0. Отже, для розв'язання конкретно нашої задачі нам необхідно що зробити? Знайти L від A і L від B. Шукаємо L від A дорівнює, значить, 2 помножити на мінус 1, плюс 3 помножити на 3, плюс 5 дорівнює, дивимося. Тут буде 9 плюс 5 – 14, мінус 2 – це буде скільки? 12. І L від B дорівнює, значить, 2 помножити на 2, плюс 3 помножити на мінус 5, і плюс 5, це дорівнює, скільки даємо? 4 плюс 5 – 9, мінус 15 – це буде мінус 6. Отже, добуток LA на LB буде який від'ємний? Отже, пряма L перетинає відрізок AB. Так? Це зрозуміло. Далі, що тут у нас написано? Якщо так, тобто якщо перетинає, то знайти точку їх перетину. Точку їх перетину. То знайти точку їх перетину. Так, я тут нам було щось розповідається. Знайти точку їх перетину. Ну, знову ж таки, можна розв'язувати так, як я і казав. Ну, якщо треба знайти точку перетину, то будемо і шукати точку перетину. Да? Для цього побудуємо рівняння прямої АВ. Потім складемо систему
перше рівняння якої є рівнянням прямої L, друге рівняння якої є рівнянням прямої AB, і розв'язок цієї системи це якраз це буде точка K. Ну і так можна робити довго. Але насправді можна зробити простіше. Дивіться, що у вас є? У вас є числа 12 і мінус 6. Що це таке? Це з точністю до нормуючого множника μ, це є що таке? Це є відхилення точок А і Б від прямої E. Тобто дивіться, за цим співвідношенням це що означає? Що точка А відстоїть на 2 рази далі від прямої E, ніж точка Б. Правильно? Відношення відхилень. Усі зрозуміли? Що у вас виходить? У вас виходить, що дельта А від L поділити на дельта B від L. Ми можемо взяти все це по модулю. Дещо, ну, оскільки ми дивимося на відстань. Да, ну, можемо ось так взяти по модулю. Так, щоб було більш усім зрозуміло. Так от, то це відношення цих відстаней. Ну, давайте тут, наприклад, візьмемо точку P. Тут точку Q, да, значить це буде що таке? Це буде ваше АП поділити на АQ, і це буде відноситися 2 до 1, правильно? Але трикутники АПК і БКК будуть якими? Там АQ розділ. Ні, там що не писали. Отут Q. А, тут... Б, тут Б. Але трикутники АПК і БКК будуть якими? Подібними. А це означає, що означає? Що точка К ділить відрізок АБ у відношенні якому 2 до 1. А отже нам не треба шукати ніякого рівняння прямої, а просто так само поділити відрізок АБ у відношенні 2 до 1. Так? Наша точка К по Х, Х, К, де буде мати які координати? 2 помножити на координати точки Б, значить 2 на 2 плюс 1 помножити на мінус 1. І поділити на 2 плюс 1. Так? Значить це буде скільки? 4 і мінус 1, 3 плюс буде 1. І Y-К буде дорівнювати, дивимося, 2 на координати точки Б, 2 на мінус 5 плюс 1 помножити на координати точки А, на 3. Значить, це буде поділити на скільки? На 2 плюс 1. Отже, маємо скільки? Мінус 10 плюс 3 мінус 7. Правильно я це написав, так? 2 мінус 5, а там мінус 1, 3, так. Значить, мінус 10 плюс 3 мінус 7, мінус 7 третіх. Отже, ми знайшли координати точки К. І тепер іде серія задач, які насправді там виносяться на контрольну роботу. Так, я можу це все повитирати? Ми починаємо з цього, що вже ми розібрали. Так, тут можна витирати вже, так? Тобто, насправді, як ви бачите, не треба виконувати зайвої роботи інколи, коли можна от трошки подумати. Оце якраз той випадок, коли, що називається, лінь мать прогрес. От лінь мені складати рівняння, розв'язувати систему, і от, якщо трошки подумати, то, виявляється, нічого цього не потрібно.